Теліжка, гокачі та френзольки – це автентичні страви Кіровоградщини, які в експедиціях протягом 4 років збирала етнолабораторія «Баба Єлька». Ідея книги зародилася, мабуть, в першій же експедиції, коли нас бабусі намагалися нагодувати, а потім я просто записувала рецепти страв, які побутують, які популярні, які були популярними на початку ХХ століття, свій записник, куди я записувала різну інформацію. Таким чином дослідники зібрали понад 200 локальних рецептів, які згодом скомпонували в енциклопедію «Смачна Кропивниччина». Хоча традиційна українська кулінарія – це ж не лише борщ, вареники, сало, так, такі, от, можна сказати, мас-маркет. Насправді, під час експедиції ми побачили, що це величезне різноманіття, що це дуже корисні страви, наприклад, кваснина або кваша. Енциклопедія умисно написана з використанням діалектизмів. За задумом авторів, це робить страви смачнішими. В книзі, по-перше, рецепти написані розмовною мовою, так як розмовляють бабусі. Ті крашеночки, яїчка, мукичка, борошенце – це все збережене. Інтегрувати автентичні рецепти у своє меню вирішили в кропивницькій кнайпі «Бомбетель». Тут гості зможуть скуштувати 20 локальних страв. Ми притримуємося принципу «свій до свого по своє» і лагідної українізації. Коли ми дізналися, що в дівчат вийшла енциклопедія «Смачна Кропивниччина», ми зацікавилися цим проєктом і нам захотілося втілювати в життя. Деякі страви історичного меню досі в розробці, говорить шеф-кухарка кнайпи Ірина Демешко. І ділиться з нашою знімальною групою рецептом вареників з піском. Це вареники з м'ясом. Це береться свинина пісна, вариться до готовності, додається вершкове масло, шкварки смажені, сало, шкварки, наші традиційні, і перемелюється на м'ясорубку. Втім, рецепт тіста у кнайпі свій. Ми заварюємо борошно окропом. В состав тіста входить олія, яйця, борошно, трошки солі і заливаємо окропом. То воно заварюється. Що найголовніше, воно швидко дуже вариться. Воно вариться до 7 хвилин. Насолодитись історичними стравами допомагає і атмосфера закладу. Тут все просякнуто українською культурою – книжки, вишивка і музичні інструменти. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.